Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У молодіжному центрі Дніпра стартував новий потік медіашколи. Що це взагалі за медіашкола? Хто там навчається і хто викладає? Сьогодні будемо говорити з нашими спікерами. Я рада вітати в нашому прес-центрі. Зустрічайте заступниця керівника медіашколи Алла Бережна, член команди медіашколи Станіслав Пройтенко та учасниця попередньої хвилі медіашколи Роксолана Ляхова. Я вас вітаю. Доброго дня. Почнемо з того, що це взагалі за проєкт «Медіашкола». Алло, звертаюся до вас, розкажіть, будь ласка. Ну, напевно, я почну з того, що медіашкола – це така собі платформа, яка дає людині розібратися у тому, чи хоче вона далі працювати у медіасфері. Ми навчаємо таким напрямкам, як SMM, дизайн, а саме робота в фотошопі, фотозйомка та відеозйомка. Насправді, коли до нас приходить студент, який не розуміє, що це таке, це самий ідеальний варіант, тому що це такий собі чистий лист, котрий ми можемо розфарбувати і дати йому натхнення працювати далі. Ви сказали, що це вже новий, як я назвала на початку, це новий потік. Скільки вже було хвиль медіашколи і як вони просувалися, які мали плоди? Попередньо вже було випущено дві хвилі. На жаль, одна хвиля була випущена онлайн. До речі, Роксолана була саме в онлайн хвилі. Перша хвиля, скажу чесно, я навчалася там, я прийшла звідти до медіа-центру. Це дало мені поштовх працювати далі. Друга хвиля для нас була трішечки складнішою, тому що, на жаль, були карантинні обмеження, котрі зв'язали нам руки. Але, знаєте, на шляху не повинно бути ніяких перешкод, тому ми вирішили зробити і онлайн, а потім, після такого пом'якшення карантину, ми зробили практичні заняття, на котрих учні просто змогли попрактикуватися. Я гадаю, що Роксолані буде що розказати. Так, ми зараз до Роксолани ще повернемося. Хочу ще раз розпитати більш детально, хто саме є викладачами медіашколи, чи змінилися вони з попередніх хвиль, чи це залишилися ті самі спікери незмінні, і у якому форматі саме це проходить? Тобто ви кажете, що це лекції, практики, як саме відбувається цей процес навчання? Ну, більшість спікерів у нас, звісно, стабільно розповідають, доносять певні свої знання до наших учнів. Але вони, звісно, змінюються, тому що у них можуть бути якісь обставини, але не про це зараз. Насправді, спікери вони розповідають такий матеріал, котрий буде цікавий любому, будь-якій людині, котра прийде до нас на навчання. Мені дуже подобається, коли спікери використовують таку технологію, як меми. Це і смішно, і водночас ти запам'ятовуєш дуже добре цю інформацію. У нас, звісно, є можливість практично давати якісь навички нашим учням. Це завдяки тому, що у нас є техніка. Ми можемо надати учням можливість попрактикуватися у фото та відеозйомці, а також у монтуванні відео. Також за бажанням спікер може дати своє особисте завдання, яке учні, звісно, повинні будуть виконати. Тобто це, можна сказати, дійсно така школа, коли є уроки, домашні завдання, чи все ж таки формат, наприклад, з приводу мемів, що саме це за така форма навчання? Наприклад, у нас є спікер Люба, яка викладає копірайтинг, і коли я вже буде третє заняття, коли я буду слухати її, але кожного разу мені буде цікаво, тому що я дивлюся на презентацію, і вона такі банальні, але дуже важливі речі викладає в саме таких ілюстраціях жартівливих, котрі привертають увагу. І надовго от відкладаються у пам'яті, тому що я досі пам'ятаю мінімум 4 меми. Як я зрозуміла, ви були студенткою медіашколи, а згодом стали, як ми анонсували, заступницею керівника. Тобто такий кар'єрний рост. І чи є з вашого потоку, коли ви були ще на першій хвилі, такі ж студенти, які зараз досягли чогось у сфері медіа або от залишилися у медіашколі?
Так, насправді є декілька людей, котрі дійсно залишилися разом зі мною у медіа-центрі, та зараз вони або керівники проєктів, або керують якоюсь рубрикою. І насправді це дуже дивує, тому що я пам'ятаю себе рік тому і дивлюсь на себе зараз. І, якщо чесно, коли я прийшла до медіашколи, я навіть не знала, що таке СММ. Я поставила його на останнє місце. А зараз я розумію, що це те, у чому я зараз можу балансувати. І навіть можу вказувати на помилки тих, хто тільки навчається. І я вважаю, що це просто неймовірна практика, це неймовірний досвід, котрий от мені дав саме медіа-центр та медіа-школа. Хочу тепер звернутися до Роксолани. Розкажіть, будь ласка, про свій шлях у медіашколі. Що вам, як нам сказала Алла, є розказати? Розкажіть, будь ласка. Я дуже багато чого цікавого навчилася в медіашколі. Мені спочатку було цікаво тільки СММ, але потім і фотозйомка, але потім я почала цікавитися і відеозйомкою, тобто такий собі. Зараз ви зв'язали своє життя з цією справою, тобто ми говоримо про те, що дійсно випускники спочатку не бачать себе у багатьох сферах, у відеозйомці, у монтажу, а потім у майбутньому все ж таки виходять на більш серйозний рівень і починають цим займатися більш серйозно. З вами така сталася ситуація? Так, звісно, на даний момент я не тільки фотограф, але й оператор, монтаж, займаюся цим, і далі у нас вже є проєкт, яким я керую. І це дало мені можливість працювати ще за цим фахом. Що це за проєкт? У вас є можливість поділитися? Це проєкт «Лідер», тобто це зв'язано з моєю роботою та з медіа-центром. Ми будемо запускати таке собі інтерв'ю з керівниками різних клубів цього «Лідера». З приводу того, що друга хвиля, на яку потрапили ви, була в онлайн форматі, чи були от якісь труднощі, чи здобули ви, на вашу особисту думку, ту необхідну практику, не дивлячись на те, що це все ж таки були обмеження карантинні, це було дистанційне навчання? Ми спочатку пройшли теорію, а потім вже, коли карантин трішки закінчився, так би мовити, ми почали проходити практику. Тобто в медіа-центрі це все проходило, нам все показували, і ми самі, у нас була можливість себе спробувати в цій ролі фотограф, монтаж, дизайн, СММ. Хочу звернутися до Станіслава. Розкажіть про свій погляд на медіашколу. Для вас що це таке? Для мене це мотивація. Медіашкола дає можливість реалізувати себе. Я займаюся монтажом. І це було на такому простому рівні, я вчився сам, у мене не було можливості, наприклад, мати хороший комп'ютер. А в медіашколі та в медіа-центрі це все є, і вони дають таку безкоштовну можливість реалізувати себе. Тому я вважаю, що це круто. Це в наш час повинні бути такі центри, які допомагають молоді знайти себе. Ну от в чому взагалі необхідність, можливо, Алла відповість і ви додасте до її відповіді, у чому взагалі виникла тоді, ще 3 роки по тому, чи коли створився медіашкола, її необхідність її створення, чому вона виникла? Насправді, я не зовсім можу відповісти на це питання, адже я сама навчалася у першій хвилі, і я була першопроходцем, такий русизм. Але я можу такий логічний ряд побудувати, що медіашкола була створена для того, щоб залучити нашу молодь до того, що у нас є така медіасфера, у котрій можна розвиватися. Там немає ніяких проблем, якщо ви хочете, якщо у вас дійсно є наполегливість. Як стати студентом? Тобто ми розуміємо, що є багато бажаючих, тому що це безкоштовно, молодь реагує на те, що є можливість отак от навчитися. Як стати студентом медіашколи? Чи є якийсь кастинг або відбір? З самого початку ми просто створюємо таку Google-форму, яку потрібно буде заповнити, а вже потім уже йде відбір, коли ми проглядаємо спочатку відповіді. Ми звертаємо увагу на те, чи зможе людина приходити на заняття, тому що якщо вона просто не зможе відвідувати, ніякої ефективності від цього не буде.
Також ми звертаємо увагу на те, навіщо людина прийшла до нас. Якщо вона просто прийшла пройти ще один курс, то стає зрозуміло, що ну, вона вже щось знає, і ми просто не зможемо їй надати нічого нового. А потім у нас вже йде такий етап співбесіда. На цій хвилі я проводила її самостійно. І хочу сказати, що це досить складно, коли ти бачиш перед собою людей, студентів, котрі прийшли, котрі хочуть, але у тебе є всього лише 20 місць із тих 40, хто прийшов. І тобі потрібно буде робити вибір. І насправді це також дуже гарний життєвий опит, досвід, коли дійсно ти просто бачиш перед собою таку ситуацію, яка може бути з тобою в будь-який момент, але ти будеш вже до неї підготовлений. А за якими саме критеріями обирають студентів? Тобто вони приходять на співбесіду, це от як приймати на роботу, чи якісь є ряд запитань, на які вони мають відповісти? Звісно, є запитання, вони досить важливі, тому що ми питаємо, навіщо ви сюди прийшли, що ви хочете робити і що ви вже вмієте. Якщо людина вже професійно займається і може вільно плавати у своїй сфері, то, на жаль, ми маємо їй відказати, але ми можемо запропонувати їй потрапити до медіа-центру. Тому що такі люди, вони не повинні стояти на місці, а ми можемо дати їм можливість рухатися далі. Якщо людина дійсно вона натхненна працювати, вона, у неї палають очі, і ти дійсно бачиш, що вона хоче, і ти розумієш, що саме їй ти повинна дати цю можливість. І все-таки це було дуже складно, але я все-таки відібрала тих 20 людей. У нас вже, до речі, середу пройшло перше заняття. Це було заняття знайомства, тімбілдинг, якщо можна так сказати. Вони познайомилися між собою, ми розповіли їм про їхнє практичне завдання, котрі вони мають зробити. Поділили їх на групи та дали їм кураторів. І знаєте, після самого цього процесу я просто виходжу з молодіжного центру і я розумію, наскільки я натхненна працювати для них і заради них, що у мене є дійсно, ну, така можливість дати їм те, що колись дали мені. І насправді це дуже сильно вражає і надихає. Чудова відповідь, я вважаю. Хочу ще запитати більш детально про викладачів. Тобто ми розуміємо, що це буде і фотографія, і СММ, монтаж, відео. Хто саме ті люди, які будуть навчати цьому студентів? Я почну, напевно, з блоку СММ. У нас буде два заняття. Перше заняття буде викладати Анастасія Кривогус. Це дівчина, котра досягла у своїй сфері таких висот, що ти дивишся і просто не можна надихатися. Особисто для мене це людина-приклад, людина, на яку я хочу бути схожою і намагаюся зараз це робити для цього. Також у нас є Любов Жотоніжко, у неї є куча проєктів, котрі вона реалізувала і зараз над цим працює. По фото у нас також просто неймовірно досвідчені спікери, котрі мають досвід за плечима близько 2-3 років. І, до речі, Максим Антоненко, він вчить фотографувати на телефон професійно. І коли ти дивишся просто на те, як кадри зроблені на телефон, нічим не відрізняються від тих, які зроблені на професійний фотоапарат, у тебе в голові виникає питання, як можна на звичайний телефон зробити настільки крутий кадр. І дуже добре, що він розповідає свої секрети, які дають далі от, людині мотивацію працювати. Також у нас є блок дизайну. Там спікери насправді у нас змінилися, але, чесно кажучи, ну, ми просто вийшли на новий рівень, і спікер у нас дійсно професіонал своєї справи. Людина, котра працює досить давно, у неї стаж роботи вже більше 20 років, поки я не буду називати, хто це. Так. І останній блок – це у нас відео. У нас є чудовий спікер Володимир Клименко, котрий буде викладати заняття третю хвилю поспіль. Він розповідає все максимально просто, але так, що людина запам'ятовує інформацію. Він дійсно викладає весь свій досвід
на одну камеру і на один монітор. І просто я пам'ятаю, коли я проходила у нього заняття, це було те, чого я так довго чекала, тому що він з самого початку налаштував на те, що буде щось дійсно круте. До речі, Володимир, він є керівником медіа-центру, тож без нього б не було нічого цього. Я вам вдячна за відповідь. Будь ласка, можливо, є запитання? Тоді хочу ще раз звернутися до Станіслава та Роксолана, щоб ви, знаєте, надихнули майбутніх студентів медіашколи, сказали їм, якщо можна так сказати, настанову, тому що, як я розумію, на цій хвилі медіашколи не завершується, буде ще четверта хвиля, будемо спостерігати і чекати, коли вона почнеться, обов'язково анонсуємо її, щоб наші студенти і молодь нашого міста знали, що буде медіашкола і можна безкоштовно отримати такий багаж знань. Тому хочу, щоб Станіслав та Роксолана зараз звернулися до нашої молоді, нашого міста з такою мотиваційною, якщо можна сказати, промовою. Якщо ти студент, ти боїшся реалізувати себе в сфері медіа, ти не віриш, що ти зможеш дойти до вершини, тоді тобі треба до нас, ми допоможемо тобі знайти себе. Тому що медіа – це наше майбутнє. Я знаю, що багато людей може в тебе не вірити, але якщо ти будеш працювати, то в тебе обов'язково все вийде. Дякую. Оксана. Медіашкола дає великі можливості не лише знайти себе, але й в майбутньому розвиватися в цій сфері. Тому медіашколу ласкаво просимо. Хочу ще раз таке уточнення, тобто немає жодних обмежень, це може бути будь-хто, будь-якого віку, чи все ж таки є там вікові обмеження і так далі? Насправді ні, ніяких обмежень немає. Наприклад, у другій хвилі у нас були дві дівчинки, котрі зараз вчаться в 10 класі, а під час медіашколи вони були у 9-му. Тобто вони ще такі зовсім юні, але ми розуміємо, що вони хочуть, і ми не можемо їм відмовити. Тому єдиний критерій, за яким ми обираємо, це якщо ти хочеш, якщо дійсно тобі це цікаво, і ти не просто прийшов, щоб ще чомусь навчитися, просто так, а якщо ти хочеш далі себе реалізувати, то медіашкола саме для тебе. Що ж, я вам вдячна за цю прес-конференцію. Сподіваюся, що дійсно молодь нашого міста почула необхідну, корисну та цікаву для них інформацію. Ми бажаємо вам успіху у цій хвилі і чекаємо, коли почнеться вже четверта хвиля. А сьогодні ми говорили про те, що в молодіжному центрі Дніпра стартував новий потік медіашколи. Детальніше про нього нам розповідали заступниця керівника медіашколи Алла Бережна, член команди медіашколи Станіслав Прийтенко та учасниця попередньої хвилі медіашколи Роксолана Ляхова. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!